Тут свідки дружби і вражди нових центуріонів. Шансон лунає і заграв, не просячи підживки. Співають папки і стократ, підспівують підшивки. Тут власний мовний етикет, що ближче вже до фені. Одне говорить тетатет, а інше вже на сцені. А тут прихисто таємниць, чужих квіток секретів, що рвуться із сирих темниць і владних кабінетів. Наступний лиш без коментарів. Бейська кава, то я вам скажу, не якась забава, не для куражу. Смажена на жарі, змолота вручну, зніжена на бані, я її хочу. Зварена у курці, радість чоловіку, цукру не як курці, а всипано без ліку. Прямо з пилу з жару, порцеляна плита, налітна по шару череп посполита, а на кам'ян кілька, наче білий сніг, пробирає дзвінко з маківки до ліг. Як така справа, не стою повік, забирає кава по колонку на вік. Ну і бернівські ресторанчики. Тут пили все, і тут дерева гнулись, і щогли тут рипіли, як дурні, і бороси тут вітрами напнулись, і серед хвилі ставали доборні, всі ті, кого ці шторми доторкнулись, всі, хто проліг печаєм гордені. Гуляли бави тут поміж столами, і дзьогали дужати із руки, і буржуї всіх до одної ями скидали на століття, на роки. Грішили ми тут навіть далай-лами, уперше горло руки у боки. На воді відкриває ось третє око, і світ ставав химерним, наче сон, немов привіт далекий із бароко, і навіть шовотийський кобзон звучали тут химерно і широко, і з чарками, і пожерами у тому. Дідово поруч, куди теж дуже люблять їздити у жовтці, в цьому озері кернеш, а спливеш, хто знати, на немати є тут і меж, тут самі принати, тут усяк собі знайде привід, аби жити. Маса тут причин на те, щоб любов крутити, щоб крутились небеса і співали хмари, і хмільна ясна роса омивала трави. В озері цим голубім рибка золотая, я вам, браття, доповів, лише одна така є. І омивши душу тут за одне тіло, ми позбудемось отрут на майбутнє спіло. І останнє постать верті зв'язує мужурот і дерево, їхав він до сирих хатів через дерево, і там і тут стоїть пам'ятник. Тож такий вірш про мужурот перший відгукнувся недожарно, він йому не сподобався на ту противу, як прийшли зараз. Ну, але все одно мужуротці його люблять, незважаючи на от така версія, чому його так можуть Ярославу. Петрів мужурот. Я приїхав в це місто, до чорта на роги, а мандрівці не видно, ще краю кінця, ще попереду тьма і розбиті дороги, а на фініші жінка, що чекає вінця. Під вінець мову зашмок, бреду неохоче, суїцид не моє, я ж ще й не жив. Пережити цю ніч, а тоді вже по ночі буде день, його злоба не зібрати жни. Я напився, як Бог, тут нектаром нірвана, в цьому місті спокус і дешевих утік. І вино це загоїть душевні всі рани, і позбавить тривог і турбот вже усі. Вічне місто, зупинок, затримок, чекання, тут гармати пускають навіть ті, хто без гарні. Хтось шукає любові, хтось цікавить кохання, в цьому краї смире, що струнтіші від пальні. Тут можливо усе, навіть те, що не можна, лиш на травах шалено у скронях болить. Я пробував тут, доки сонце сторожко, не освітить мій номер, хоча би на мрій. Доки ти мені втретє, мені не запіє, я зрікуся усього, що вчора не знав. Я зречуся Юрону, Беату, Маріє, всіх про кого лиш мій, як і кого вже дістав. Я поїду від сів, крізь усміхнений рано, оберег, хоч хотіло би, звісно, назад. Отуди, де сія, мерехтливий серпанок, наречений, мирний, солодний. Дякую.